У Кременці відбувся щорічний міжнародний турнір зі стрибків з трампліна та лижного двоборства імені Юліуша Словацького. Суперники – кременецькі спортсменів, гості з Литви, Польщі, Закарпаття. Медалі розігрували понад 60 учасників. Цей вид спорту входить в олімпійську програму і, мабуть, що Тернопільська школа, Кременецька школа, якщо бути точним, з стрибків на лижах з трампліна і двоборства – це одна із основ нашої олімпійської збірної. Приємно те, що дітки можуть займатися в такому юному віці, починаючи там з 5-6-7 років, вже виходять, тут є три трампліна на 15, 30 і на 40 метрів. Надіємося, що тут підростає наша майбутня олімпійська зміна і є вже учасники олімпійських ігор і учасники багатьох міжнародних турнірів і призери. Стрибки з трампліна та лижного двоборства популярні у нашому краї ще 70-х років минулого століття. Кременецька школа виховала чимало чемпіонів Європи та світу. Кожні 4 роки наші спортсмени беруть участь в Олімпійських іграх. На жаль, через реорганізацію спортивної галузі ця дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву зі стрибків на лижах з трампліна і лижного двоборства недофінансовувалася. Звісно, це впливало на якість підготовки юних спортсменів. Хоча їхні досягнення завжди радували. У нас 62 учасники. Змагання проходять на трампліні потужністю 15 метрів, К-30 і К-40. Це найбільший трамплін, який є на даний час у нас в області. Ну і всі вони споряджені штучним покриттям, яке дозволяє тренуватися, підвищувати свою майстерність і влітку. На останній сесії обласної ради прийняли рішення про створення двох спортивних осередків на Тернопіллі. Один із зимових видів спорту, інший – з літніх. Такий розподіл, кажуть спеціалісти, поліпшить їх фінансування і, зокрема, Кременецької санно-лижної школи. Я пригав з трампліну К-30 метрів, займаюся вже 3 роки. Треба добре пригати, мати успіх і бути сильним. Того року я зайняв саме найбільшу медаль, 5 перших місць на чемпіонаті України з 5. Мама боїться, але мене залишає цей спорт, мій брат двоюрідний.